Вітаю, в ефірі програма «Бізнес-діалог». Парламент своїм рішенням заборонив розсилати спам, тобто такий вид реклами. Проте, на який бізнес це найбільше вплине та як це, власне, буде працювати, чи перестанемо ми отримувати спам-листи від незрозумілих компаній, зараз поговоримо з паном Молчановим Андрієм, це адвокат. Вітаю вас. Вітаю вас, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про законопроект, якісь його головні такі тезиси. Для кого, як працюватиме і з якого часу це все почнеться? По-перше, скажу, що у цього законопроекту досить цікава історія. Його спочатку прийняли восени цього року, але президент не підписав. Була друга спроба, і от його 12 січня 2021 року все ж таки президент підписав. Зразу скажу, закон вступає в силу з 1 січня 2022 року. Так. В цілому цей закон, він йде на заміну законодавства про телекомунікації. Тобто він вже більш під сучасні умови регулює взагалі цей ринок. Зразу ж, закон великий, складний, ну навіть юристам зараз важко розібратися з усіма тонкощами. Глобально, скажу, за все є запит на ваші послуги від тих бізнесів, які цим займаються, ну, правильно? Мабуть, так. В чому є раціональне, таке найбільш впливове зерно цього закону? По-перше, це вперше в Україні такий саме законодавчий акт, який встановлює, так що ж, власне, таке є спам. По-друге, він забороняє розсилання спаму. Зараз я до цього підійду. Далі, закон встановлює загальні положення відносно того, які державні органи мають боротися з цією проблемою. Тобто, по суті, куди бізнесу треба буде звертатись, якщо все ж таки будуть порушуватись вимоги щодо спаму. Ну і там є, скажімо так, перші проби пера встановити відповідальність. Про відповідальність це взагалі окрема тема. Якщо ми говоримо, що таке спам, так, то закон каже це так, що спамом є електронні, текстові або мультимедійні повідомлення, які направляються неодноразово користувачу, абоненту. Неодноразово – це більше 5 разів одному абоненту на електронну пошту або на кінцеве його обладнання, тобто мобільний телефон. При цьому це не вважаються спамом повідомлення від державних органів, повідомлення, які нам надходять від безпосередньо надавача тієї телекомунікаційної послуги, ну, наприклад, від мобільного оператора стосовно умов обслуговування. І не вважаються спамом якісь особисті повідомлення або некомерційного характеру. Тобто, в принципі, будь-яка повідомлення від бізнесу стосовно їхніх товарів, послуг, пропозицій, по суті, це вже за своїм структуром наближено до спаму. Але що таке спам? Це коли таке повідомлення без згоди абонента обов'язково, тобто він не без давав на це згоди. Без підтвердження контакту. Так. І друге, ну, от вставили оцю фразу, як на мене, недолугу, неодноразово, тобто більше 5 разів. Але цікаво, як до речі, це чому сприймати? Саме 5 разів? Так, насправді в першому варіанті закону цього не було, це вже з'явилося пізніше. І отут якраз можливі перші, скажімо так, ризики маніпуляції. Да? 4 рази відправили, 5-й раз уже з іншої компанії або з якогось іншого, або з іншого номера врешті. Так, так. А до речі, тому, скажіть, будь ласка, ось розсилка – це і про СМС на телефон, і про емейл? Електронна, та будь-яка електронна соціальні мережі. Так, соціальні мережі, то байдуже. Головне, що воно доходить, тут закон досить вдало визначив, до обладнання, обладнання клієнта, телефон, комп'ютер. Тут воно дійшло, яким способом, це вже другорядне. Тому тут якби це така ключова умова. Скажу зразу, не можна сказати, що закон прямо революційний в плані визначення спаму. До цього схожі досить визначення існували і існують в постанові Кабінету міністрів України. Просто тут закон чітко встановив, що це забороняється без згоди. І ще обов'язкова умова. Надсилаючи спам-повідомлення, обов'язково має бути можливість відмовитись безкоштовно, зрозумілою для абонента мовою від подальшого отримання цих повідомлень, тобто від використання даних цієї особи. Ну, якщо отак от вкратці. Що ще важливо, на що я як юрист звернув увагу, це з приводу відповідальності. Так. Тут питання виникає яке, забігаючи от наперед.
Як будуть ці норми працювати? Ну, ніби визначення спаму цікаве, чимось кардинально воно, ну, хіба що цими 5 неодноразовими повторами. Але чи перестане, наприклад, бізнес надсилати ці повідомлення? Ви не можете підлаштуватись? Я думаю, не перестане. Не перестане. Так. Тобто, да, це будуть інші повідомлення. Так? Можливо, будуть змінені там номери, з яких вони направляються. Але я думаю, вони залишаться. Питання в іншому. Питання в тому, як наші державні органи будуть боротися з цим. Так, це встановили як порушення. Але якщо є порушення, але немає відповідальності, то вважайте, що немає порушення. Або немає скарги. Або немає скарг. До речі, на сьогодні поки що таких скарг від бізнесу немає. Ну, взагалі, тут... Тут радше від громадян скарги. Від громадян, так, так. Але тут нюанс який. От ми маємо, закон прописав, що має бути створений спеціальний орган, куди бізнес зможе скаржитись. І що саме цікаво? Саме бізнес чи громадяни? Ну, бізнес, громадяни, будь-хто. Ну, хто так, отримає, бізнесменам хто теж отримає. Надсилають. Так. Врешті. І тут виникає питання яке? А що це за орган? От він має бути створений до 1 січня. Вже на сьогодні 2 міністерства відмовили погоджувати законопроект стосовно створення цього органу. Чому, до речі? Вони не, ну, не можуть узгоджити, наскільки мені відомо, знову ж таки, під яким центральним органом, там, під яким міністерством він фактично має, якому міністерству має підпорядкуватись. Які мають його функції, хто його має призначати. Можливо, ці функції варто віддати вже створеному органу. Тобто, іде відкрита дискусія. Поки що, наскільки я, мені відомо, єдиного бачення немає. Але у вас, насправді, можливо, є якесь власне бачення? Ну, мені важко особливо. Ось, наприклад, як на мене, якби ви мене запитали, то якщо ці розсилки, умовно, наприклад, направляють громадянам, то, відповідно, в Держспоживслужбу. Ну, справа в тому, що Держспоживслужба в рамках закону про рекламу, це вона і є, вона ж об'єднана, але вона в рамках законодавства про рекламу. І тоді вона може і на сьогоднішній день, та законодавча база, яка є, вона пов'язана з тим, що це максимум штраф, 5-кратний розмір вартості розміщення цих повідомлень, але їх ніхто ніколи не може довести. Але не менше, там, якщо не можна встановити, 5 000 гривень. Але ще встановити цю особу. Держпродспоживслужба таких технічних можливостей не має. У нас є національна комісія, яка здійснює регулювання у сфері зв'язку та телекомунікацій. І тут же ж закон, він якраз таки перед телекомунікаційними компаніями ставить певні зобов'язання. От там, мені здається, ближче було б давати такі функції. Але насправді це питання політики в першу чергу, тому, ну, тут складно щось коментувати. Тобто тут питання, як я кажу, як буде працювати, залежить від того органу, який його створив. Тепер друге, по відповідальності. У цьому новому законі написано, що є такі відповідальність в першу чергу на телекомунікаційні компанії, на ті, хто буде розсилати, саме, знаєте, є компанії, які надають послуги розсилки. Тобто вони не свої послуги пропонують. До них звертається, наприклад, бізнес, каже, ось у нас є ось така, умовно кажучи, пропозиція, допоможи нам, база клієнтів, розійшли, будь ласка. Ось це, по суті, такі своєрідні оператори такої електронної комерційної послуги. Так от, закон передбачає можливість накладення на них штрафів. Не на того, хто надає, замовляє. Да, хто замовляє, а на того, хто розсилає. Да? Тобто одна компанія, там розмір штрафу від 17 000 до 85 000 гривень. Формулювання досить розмите, скажу там просто в загальному порушенні вимог цього закону, тобто воно таке досить розмите. Але це вже щось. Цікаве, що в попередній редакції в законі була норма, яка передбачала штрафи безпосередньо на замовників. Але це одна була з підстав, чому закон, по суті, не був підписаний. Тому що з приводу цього потрібно сформувати окремий законопроєкт, має бути там юридична складна процедура, бо це ж відповідальність, по суті, там, громадян, бізнесу, які будуть це розсилати. На сьогодні ще новий законопроєкт не зареєстрований, але штрафів на бізнес за те, що вони замовляють спам-повідомлення, на сьогодні чітких немає. Є, як вони, я кажу, передбачаються? Ну, тобто, якийсь такий наратив, дискурс про те, щоб дискурсія, провадити? Так. Чекається законопроект, бо це ж було в попередньому законі. Я думаю, якісь норми з'являться. Але, знову ж таки, там сума не такі вже й великі. 1700 гривень, 3400
гривень, отакий діапазон. Там повторні, по-моєму, максимум 8,5 тисяч гривень. Тобто, насправді, ну, не такі вони вже і великі. Питання в іншому – це юридичні штрафи. Як платити зарплату одному співробітнику, врешті, так. Навіть менше. Так, так. Питання в іншому, що закон дозволить цьому органу, який буде контролювати, зобов'язати телекомунікаційні компанії зупиняти обслуговування, там, наприклад, телефонного номеру, з якого направляється спам, блокувати електронні пошти, з яких направляються спам. Тобто це буде впроваджено на такому законодавчому рівні. І по суті, ми як споживачі зможемо тиснути через регулятора на тих, хто надає можливість розсилати такий спам. Так? Тобто тут буде цікаво дійсно напрацювати і нам, як юристам, і взагалі, я думаю, спільноті практику боротьби з такими речами. Цивілізовані компанії європейські, у них вже є ці механізми. Наприклад, та сама компанія Google, ну, нам на сьогодні, якщо тобі приходить надокутливий спам вона з якогось листа, вона вже його відправляє. Тому тут варто шукати не лише такі юридичні, да, ті штрафні санкції. В принципі, закон дає класні, цікаві ідеї технічного впливу на ці всі моменти. Тому глобально я вважаю, спам буде, він буде інший, але будуть зовсім інший рівень можливостей, як з цим боротись. Був би час. Ви сказали, спам буде. Можливо, його буде менше? Я думаю, буде менше. Буде менше. А він буде трошки інший. Угу. Також важливим моментом є доведення того, що є контакт. Є згода в Є згода, так? Так. Власне, як будуть доводити цю норму? І, власне, в мене питання, ну, а звідки всі ці контакти насправді з'являються в цих розсилальників, можна сказати, спаму? Питання цікаве. Давайте з другого. Звідки з'являються контакти? Тут ми, знаєте, ми рухаємося в максимальну відкритість і прозорість. У нас, перше скажу по бізнесу, у нас є відкритий реєстр підприємств. В ньому зазначається номер телефону керівника, електронна адреса. У нас є, наприклад, багато ліцензійних реєстрів. Так само телефон для зв'язку з підприємством, там мобільний, стаціонарний, як правило, всі мобільні телефони вже зазначають електронна адреса. У нас є, тобто, відкриті джерела. Будь ласка, заходь в штучному режимі. Є спеціальні боти, які тобі збирають в відкритих джерелах цю всю інформацію, що стосується бізнесу. Далі, другий шлях. Сьогодні багато з підприємств на сайтах, на якихось своїх там, електронних ресурсах, вони пропонують реєстрацію. І коли ти реєструєшся, залишаєш свої дані, і там вже стоїть помітка, що ти даєш згоду на використання своїх даних і на розсилку повідомлень. Хто менш добросовісний, вписує дрібним шрифтом, що ти ще й даєш згоду передавати цю інформацію іншим партнерам. Так. І надсилати ними тобі повідомлення. От тобі ти ніби й сам дав ці дані, і вони далі... Ось це ви говорите про більш-менш легальні, я так розумію, так, методи. А є так. Ще нелегальні. Ну, про легальні... Наприклад, в мене є свій досвід. Я коли відкривав ФОП в державному реєстраторі, буквально на наступний день мені подзвонило десь 4-5 банків комерційних, недержавних, ну, в нас державних всього 4. Угу. Ось, і запропонували свої послуги. І в мене було питання, а звідки в них мій номер? Я думаю, я можу припустити, що банки якраз таки взяли з відкритого джерела. Бо ви це при реєстрації ці дані вказуєте в реєстрі юридичних осіб. Звичайно, є ще договори про співпрацю між банками і реєстром, держателем цього реєстру, державним підприємством там, НАІС. Але це легальний спосіб. Це... Вони їх підписаний офіційний договір, тому це і офіційна ви просто інформація. Зрозумієте, до чого я вас подумав. Я про інше. Можливо, про треба боротися якраз цими методами, коли ці номери збирають громадян легально, ну, знаєте, нелегально. Потяг вже запущений. Потяг вже запущений. Я не уявляю, як його зупинити. І тут навпаки воно. Ну це знову ж таки, це ж більш контакти для бізнесу. А якщо ми говоримо про простих громадян, от візьмемо кредитні установи. Та, от там питання цікаве. Візьмеш. Знаєте, відкриваєш якусь банківську карту, залишаєш номер свій, залишаєш номер товариша. Все.
Якщо, не дай Боже, твоєму товаришу десь заборгувати банку, дзвонять усім. Отут я розумію, що є відкрита для певного кола осіб база кредитних історій або банківських історій, де між один між одним продається інформація, продається, купується і функціонує. Далі, друга проблема, з якою ми, як адвокати бізнесу, стикаємося. Бізнес працює, напрацьовує базу клієнтів. Працівник звільняється, наприклад, а в бізнесу не підписані договори про комерційну таємницю. Вона не захищена. Працівник забирає базу, переносить в інше підприємство. І отак от вона гуляє. Тобто так, дійсно, є легальні, є нелегальні способи. От в чому заслуга закону? Що ти, навіть якщо ти легально чи нелегально взяв контакт, візьми згоду в особи на те, щоб направляти їй повідомлення. Так, Андрій, давайте, власне, підсумуємо, бо трошки час вже піджимає. Давайте. Ключові висновки. Це, з вашої точки зору, позитивно вплине на громадян, на бізнес? Я вважаю, що позитивно однозначно вплине і на громадян, і на бізнес. Чому? Громадянам буде простіше. По-перше, має бути чітка можливість відмовитись від недокучливого сфаму, є можливість кудись скаржитись, я думаю, цей орган буде. Бізнесу, ну це вводить більш чіткі правила гри, бо коли конкуренти працюють в сіру, а ти ну, за чесні правила, це вже само по собі нерівноправні умови. От, в принципі, закон направлений на те, щоб ці умови вирівняти. Тому я з усіх боків сприймаю досить позитивно цей закон. Дякую вам, Андрій. З нами у студії був Андрій Молчанов, адвокат. З ним, зокрема, ми обговорили питання припинення, можливе припинення спаму в Україні, як це буде працювати для громадян, для бізнесу, які наслідки. Дякую вам, Андрію. Дякую вам.